крихтив ліжку, неприємна крихта любові. Це для когось потреба, хтось плекає потаємне. Богдана Петровича, доброго ранку. Виглядаєте втомлено. Майже не спав вночі. Переживаю. Сьогодні Шумейко визначить мого наступника. Нічого, переживаєте. Все було добре. А ви коли в кардіологію? Ну, сьогодні в обід вже чекаю, так що передам тобі своє крісло і поїду із спокійної душі. Дякую за довіру, але хай справді переможе найдостойніший. А я і далі буду лікувати пацієнтів, це моя основна робота. Ну, добре. Побачимось. І удачно. Дякую. Привіт. Привіт. Діток прийдуть переїздом. Я замовила машину на вечір. Треба встигнути після роботи все спакувати. Встигну. Олена Петрівна, перша пацієнтка вже чекає. Вже біжу. Алло? Так, замовляла. Як через годину? Ми ж домовлялися на вечір. Чому не зможете? Добре, я зараз призумню. Вантажні перевезення працюють як хочуть. Машина буде через годину, хоча домовлялися на вечір. Так у нас речі не до кінця зібрані. Може, скасуємо цю машину, спокійно зберемось і переїдемо на вихідник? Діти чекають, і ми ж хотіли сьогодні вечеряти на Тарасі. Ну, добре. Організую перевезення і потім повернусь на роботу. В тебе сьогодні важлива зустріч, презентація ідеї розвитку центру. Шумейко буде лише у першій, я все встигну, ще 4 години. Богдан Петрович, дзвонили з ДСНС. Влучання ракети в житловий будинок в області. Рятувальники дістали з-під завалів двох вагітних, обидві поранені. Їх відправили до нас, карета швидкої вже в дорозі. Ще не підтверджуйте, ми їх приймемо. Юрій Назарович, до нас везуть поранених вагітних після обстрілу. Ймовірно, доведеться оперувати. Візьметесь. Без питань. Коли їх привезуть? Точно не скажу, але думаю, що можна готувати операційно. Звичайно, я підготую. Але коли прийде Тимофій Васильович, відволікатись на пацієнтів не буду. А якщо пацієнтка вже буде у вас на столі, що кинете і підете на доповідь до Шумейка? То це ваш план, Богдане Петровичу. Усунути мене і таким чином відсторонити від змагання з вечором? Я думаю про пацієнток. От коли привезуть, тоді побачимо по ситуації. А поки що я маю чим займатися. Михайло, ти куди? У нас же доповідь про Шумейка. Я все пам'ятаю, я ненадовго. Ну, аби пройтись хоч раз разом по тезах, щоб розділити і узгодити, хто що буде казати. Все зробимо, коли повернусь. Привіт. Мене ще не звільняють за запізнення? Поки ні, пиши швидко, привдягайся. Ми вчора з Северином так чудово провели вечір. Після сіток ми гуляли ж до комендантської години, а потім... Ти впевнена, що мені треба це знати? Ну, ти ж нікому не розкажеш. Нікому? Северин ночував на сходах в під'їзді біля моїх дверей. Це так романтично, правда? Я б сказала, що це не дуже гуманно. Ти могла б пустити Северина на якийсь диван чи просто в крісло. Не знаю, хоч на килимок, але в квартирі. Я пропонувала. Але він соромиться мого тата. Уляна, ти ж така сучасна. Знаєш все про права жінок, про рівність. І не можеш домовитись з татом, щоб твій хлопець не ночував на сходах у під'їзді. Тато взагалі не знає, що в мене є хлопці. Навіть не знаю, що сказати. Слухаємо. Зрозуміла.
На підході дві швидкі з пораненими вагітними. У вас з Андрієм сьогодні буде багато роботи. Обидві пацієнтки без свідомості, але стан стабільний. Веземо на пункт прийому пошвидки. Добрий день, я Вікторія Павлівна, старша медсестра. Це ми з вами розмовляли. Так, ось все, що ми вводили під час первинних реанімаційних дій та під час транспортування. Стабілізували їх, наскільки змогли. Тут немає ні імен, ні прізвищ. Документів не знайшли? Та які там документи? Ви бачили ті руїни. Диво, що вони взагалі вижили. Вони були в одній квартирі, але ніхто з сусідів їх не знає. Напевно, що вони мали квартиру. Розберемося, коли вони отямляться. Там стабільний, веземо вже довго. Добрий ранок. Добрий. Карпенко намагався мене запрягти на операцію, щоб не допустити до розмови Шумейко. Він явно впевнений, що посунули свого гончара. Юра, я вчора весь вечір обробляла Шумейка. Він повністю на твоєму боці. І впевнений, що центру треба переходити на самовідповність. Дякую тобі. Правда, дуже дякую. Просто я так нервую. Я так довго йшов до цієї мети. Ну, все з цим. Ми з собою йшли. Ти ж будеш на презентації проєктів? Ні. У мене багато роботи. Але ти чудово впораєшся сам. Просто спокійно доведе справу до кінця. Юрій Назарович, у мене до вас питання. Яке? Мені потрібен новий генератор рідкого азоту для кріосховища. Будь ласка, підпишіть рахунок. Чому я? В бухгалтерії сказали, що зазвичай ви підтверджуєте такі закупи. Богдан Петрович дав добро. Давайте сюди. Я все уважно вивчу. Так, Юрій Назарович, як настрій? Бойовий. Я ж прийду на відкриту презентацію ідеї розвитку центру. Звичайно. Вітя, твоя підтримка мені дуже потрібна. Ми ж команда. Вважаю, що цей кабінет заступника директора майже твій. Хочеш посидіти у моєму кріслі? Спробуй. Відчути, як це. Давай. Мати реальну владу. Ну, мені незручно. Це ж ваш кабінет поки що. Віті, запам'ятай. Ти нічого не отримаєш у цьому житті, якщо не будеш дуже сильно цього хотіти. Мій кабінет. Ну що, ти хочеш бути в цьому кріслі? Хочу. Голосніше, хочеш? Якщо чесно, то я дуже хочу. Та сідай. Кайф. Що ти готовий зробити заради того, щоб сидіти в цьому кріслі? Та все, що завгодно. Відчув кайф. Запам'ятай ці відчуття. Влада – це найсильніший афродизіак. Це точно. А тепер вали звідси. Мені треба готуватися до виступу перед Шумейком. Юрій Назарович, ми повинні перемогти. І змінити цей центр разом. Вікторе Михайловичу, почекайте. Привіт. Привіт. Сьогодні важливий день. Хвилююсь? Та ні. Концепція розвитку центру готова. Сердюк має всі шанси перемогти. Тож моя справа – спокійно сидіти на березі і чекати, поки труп гончара пропливе за течією. Ого, який настрій. Я тебе таким ще ніколи не бачила. А мені подобається таким бути. Не стримувати свої бажання. А як щодо вечора? Я розділила твоє бажання. Та настрій не той. Давай іншим разом.
можливий ризик кровотечі. Підключаю її до монітору. Добре, тоді спочатку огляну її сусідку. Зовні суттєвих пошкоджень не бачу. Забої м'яких тканин, гематоми, кілька порізів. Все це ми зашиємо. Треба зробити УЗД, сподіваюся, дитина не постраждала. Забої голови. Поранення рук. Арматура пройшла наскрізь, можливо, зачепила магістральну артерію. Діставати треба буде одразу в операційній. Так, треба зробити УЗД обом пацієнткам, оцінити стан дітей. Кличте Наталію Русланівну. Одну з пацієнток точно доведеться оперувати. Шкода, що Михайло Іванович не на місці. Добре. Я знайду Максима і відправлю його до вас, а сама займусь операційними. Алло? У речі, я вже зібрав, але машини досі немає. А номер, який ти мені сказала, взагалі поза зоною. Та що ж таке? Це телефон водія, який мав приїхати забрати речі. А зараз подзвоню в офіс, де замовляла машину. Чекаю. Не хвилюйся. Ти з речами не поїдеш. Тебе ми вже ввечері відвезли. Алло? Добрий день. Я вчора ввечері замовляла машину з вантажниками для переїзду. На сьогодні, на вечір. Зранку ви подзвонили, сказали, що машина вже їде, але її досі немає, і водій не відповідає. Так, будинок 32, квартира 74, це моя адреса. Ну, ви дивіте, водій зламався, телефон розрядився, а подзвонити? Ми ж не будемо на вас цілий день чекати. Алло? Інша машина вже в дорозі, добре? Дочекаюсь. На зв'язку. Олена дуже хоче вечеряти і ночувати вже сьогодні в новому будинку. Знаєш, як сильно я її люблю? Більше, ніж ти свою консерву з пакетиків. Тому чекаємо. Максим, бігом в оглядову до Олени Петрівни. Там дві вагітних після обстрілів дістались під завалю. Зараз я пошлю санітарку за додатковими об'єктами, про всяк випадок. Готові документи. А що, Олена Петрівна, я не разу не можу взяла? І оперувати буде? А Гончар? Його поки нема. Я так зрозуміла, він кудись поїхав. Ну, чого стоїш? Бежи, біжмо. Дякую. Людмила Іванівна, я щодо конкурсу. Юрій Назарович, ми ж наче все обговорили не раз. Гончар зараз на місці. Кудись поїхав. Може, Тимофій Васильович зможе раніше приїхати? Всі з радістю представили свої програми. Шкода, що Гончар так безвідповідально себе поводить. Але що поробиш? Тимофій Васильович, добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви могли б до нас приїхати не на першу, а раніше? Кандидати готові, а Богдану Петровичу після обіду в лікарню. Тож ми би хотіли швидше закінчити, щоб будете за півгодини. Чудово. Зараз всіх повідомлю. Я ж казав, одна команда. Тиск поступово стабілізується. Передлежання фізіологічне. Стан дитини в межах норми. Плацента не ушкоджена. Жодних проблем я не бачу. Добре. Максим, візьми у пацієнтки кровний аналіз, а ми поки подивимося іншу вагітну. Їх, мабуть, рідні шукають. Уяви собі, дізналися про обстріл будинку. Приїхали ні квартир, ні людей. Серцебиття плода порушено. Доведеться кисирити. І паралельно видаляти арматуру і шунтувати пошкоджену артерію. Може, варто зібрати консиліум? Запросити судинного хірурга? Думаю, Гончар впорається. Почекай, це що таке?
Внутрішня гематома в черевній порожнині. Напевно, від удару, коли стався вибух. І на животі задавлені порізи. Поговорю з нею, коли отямиться. Максим, тут терміново кров загальний і резус коагулограма. І перевір сумісність з донорською кров'ю. Оленко, я дуже рада, що ми з тобою знову можемо так нормально розмовляти. Я тоді нічого поганого не зробила. Добре, проїхала. Лена Петрівна, можна вас? Олена Петрівна, а де Михайло Іванович? Там в кабінеті Богдана Петровича вже почали засідання, що Мейка слухає програми кандидатів. Чекайте, як слухає? Він же мав приїхати у першій. Не знаю, може, раніше приїхав. Я проходила повз кабінет, та вони там всі сидять. Сердюк щебече, а Гончара немає. Ви ж розумієте, що буде, якщо Сердюк сяде в крісло директора? Алло? Алло, привіт, що там у тебе? Вантажники вже приїхали, носять речі, все нормально. Шумейко вже приїхав, почалися слухання. Раніше? Так, кидай вантажники, відсюди. Фу, як ти собі це уявляєш? Я ж їх вже не кину. Треба відправити їх в будинок, а там показати, де розвантажувати. Якщо ти пропустиш слухання... Ну, ти знаєш, як я ставлюся до посад. Слухай, у мене складна пацієнтка. Треба оперувати. Я скину тобі всю інформацію. Я буду чекати, тому що сама я не впораюсь. Ну, це вже важливо. Постараюсь бути якомога швидше. Веземо в оперблок. Будемо готувати до операції. Де я? Тихо. Ви в лікарні в Києві, в центрі акушерства та репродуктології. Ого, в Києві? А як, чому? Вас дістали з-під завалів будинку. Ну, вас і ще одного єдного. У вас є якісь рідні, кому можна повідомити, що ви тут? Так, чоловік, він у ЗСУ. Угу. А з вами була ще одна вагітна? Так, Лариса. Що з нею, вона жива? Ну, її стан складніший, ніж у вас. Я її буду чупувати. А у неї є рідні? Дуже далекі. Лариса жила у мене, нам разом веселіше. Мамські розмови, теми. І я все одно сама, поки чоловік служить. А вона шукала кімнату. Ми з нею на курсах для вагітних познайомились. Ну, контакти цих далеких родичів є? Просто уявіть, вони прочитали про обстріли, знають, що під завалами люди. Дзвонять Ларисі, вона не відповідає. Дзвінок з лікарні, він заспокоїть. Може, вони захочуть приїхати? Навряд чи. Я вас дуже прошу, ви, будь ласка, ніде ніякої інформації не розповсюджуйте. Ні в соцмережах, ніде. Лариса сама потім рідним подзвонить. Добре, як скажете. У центр надходять вагітні з патологіями з цілої України. Тому тут унікальна можливість накопичення досвіду, наукового досвіду, щоб обмінюватись і ділитись з колегами. Крім найбільшого наукового досвідного потенціалу, у нас також великі можливості для підвищення кваліфікації. Ні, повністю погоджуюсь. Це та реальність, в якій зараз живе центр. І це вимагає ще малого зовнішнього ресурсу, фінансових впливань. За рахунок чого ви бачите у дальшому зростання центру? У майбутньому. Розвиток нових програм і напрямків. Наприклад, програма банку сперми для військових та ВПО. Зараз ми розробляємо пілотну команду для виїздів по інших областях. Ну, Людмила Іванівна розповіла мені про цю ідею. Але ж вона також вимагає додаткового фінансування, принаймні на первинних етапах. Чи не так? В цифрах ми з Михайлом Івановичем наші ідеї не аналізували і не прописували, це правда. А де сам Михайло Іванович? Я гадав, що він теж захоче виступити. Так, Гончар має щось сказати. Зранку ми з ним говорили, він готувався. Наскільки я знаю, Гончар кудись поїхав. Він взагалі не на роботі. Дивно, він мені нічого не сказав. Зараз я зателефоную. Не варто. Марина Борисівна донесла основні тези, так що ми зрозуміли загальний напрямок думки. Ну що, колеги, дякую вам, що ви виступили. Дасте нам час з Богданом Петровичем порадитись.
Так, кров загальний коагулограма. Цю пацієнтку Семляк Лариса вже готують до операції. А ця Донченко Галина, ну, тут поки що кров загальний, ймовірно, будуть природні пологи. Це вагітність під завалі? Так, та, що Донченко отямилась, тому ж ми тепер знаємо їх прізвище та імена. Так, а в базі вони ще досі як вагітна 1 і вагітна 2. А родинку з пацієнткою в операційні, і потім унесе. Чули новину? Що Мейко призначив Сердюка виконувати обов'язки директора центру. Час покаже, але не думаю, що щось сильно зміниться. Ти що? Сердюк – любитель показухи. Він для Шумейка буде робити красиву картинку, а всередині буде нас нещадно щемити. І зараз почнеться скорочення, обрізання доплат, і про новий холодильник для зразків можна забути. Але ж він не був заступником директора. Чому ви дивуєте, що його призначили? Бо вся лікарня хотіла бачити на цій посаді Гончара. Якщо чесно, я рада, що він лишився просто лікарем, бо працювати з Гончаром – одне задоволення. Але для центру справді було б краще, якби він став директором. А мені здається, краще, щоб директором стала жінка. Муревич і Руденко. Жінки більш відповідальні і дисципліновані. Конструктивні в конфліктах. Угу. Уляна, по тобі не скажеш. Конфліктнішу людину, ніж ти, я ще не бачив. А я взагалі, якщо чесно, дивуюся, як Северин тебе терпить. Особливо після сьогоднішньої ночі. Ну, що ти на мене так дивишся? Він мені писав, ми ж задрупанились. І я знаю, що він ночував на сходах. Це прям... Макс, ну навіщо ти так? А від тебе, Андрій, я взагалі не чекала. Вам має бути соромно. Тобі соромно? Тимофій Васильович, добрий день. Добрий. Я запізнився, слухання закінчилось. Так, Гуревич представила ваші ідеї. Вони цікаві, але для центру зараз актуальніший інший підхід. Ну, побачимось. Богдан Петрович вам дзвонив і мене просив набирати, але ви поза зоною. Телефон розрядився, а зарядку я не взяв. Богдан Петрович у себе, я зайду все поясню. Ні, він поїхав одразу після призначення Сердюка. Сказав, його у лікарні чекають. Чесно кажучи, він був дуже засмучений. Ліда! Я, правда, не розумію, що я такого сказав? Що Северин справді ночував у під'їзді. І йому все сподобалося, уяви собі. Каже, це було дуже романтично. От, як називаються люди, які кайфують від того, що їм погано? Мазохісти. Ну от, ну явно вони з Уляною мазохісти. Ну. Макс, ти коли ночував, сидячи тут у Сестринській, а ось це був мазохізм? Слухай, ображаєш. Ну, ти ж знаєш, чого так склалось. Ну, я дуже хотів стрінути до тебе. Ти мені дуже подобаєшся. Ну, я закоханий. То, може, Северин і Уляна теж закохані? Просто вони не такі, як ми, інші. Ну, один сьомчик. Ну, маленький, будь ласка. Нас стріляти. Я переглянув карту пацієнтки і пропоную спочатку оперувати ногу, потім кисерити. Ти вже знаєш про призначення Сердюка? Яка різниця? Наробимо свою роботу. Підтверджуєш запропоновану мною хіт-операцію? Підтверджу. Ти оперуєш, я систю. Тоді погнали. Людмила Іванівна, у кабінет директора без стуку не заходять.
Такі правила. Юра, а що це за рахунок на нові меблі? Мені щойно з бухгалтерії подзвонили. Новий директор, новий стиль, нові меблі. Якщо ми хочемо привернути увагу людей з грошима, треба підтримувати відповідний рівень. Ти ж обіцяв Шумейку прибутковість і самоукупність. А починаєш із витрат на себе, яких Карпенко за 5 років не зробив. Я не Карпенко. Може, ти зарано перебрався в його кабінет? Міг би працювати в своєму. Ти ж лише минулого літа зробив там ремонт коштом центру. Кабінет заступника директора я віддав Романчуку. Цікаво. А хіба його вже призначили? Так. Я призначив. І я не зобов'язаний обговорювати кадрові рішення з начальником. І не збираюся цього робити. Ні краплини вдячності. А гониш через край. Юра, не дай своєму его себе знищити. Обійдусь без твоїх психологічних порад. І так, дякую, що допомогла. І наступного разу, коли заходитимеш, стукай. Я з питанням по роботі. Думала, що ввечері обговоримо, але краще зараз. Кажи, уважно слухаю. Думаю, треба зрівноважити Сердюка замом, який не буде йти у нього на поводу. Амбіції – це добре, але якщо дати занадто свободи, раптом занесе не туди. Ти, як завжди, сама мудрість. Тому ти сам знаєш, яке рішення найкраще. Головне, не затягуй, щоб Сердюк не встиг сам зробити гучних призначень. Зрозумію. Цілую. Нам пощастило, що травмована гілка стегнової вени, а не стегнова артерія, хоча арматура пройшла в кількох сантиметрах від неї. Затискач для вен. Діаметр вени незначний. Можемо перев'язати лігатуру. Лігатура накладена, кровотеча зупинена, закінчуємо. Шрами на руках приблизно піврічної давнини. Угу. Я теж звернула увагу під час огляду. Свіжі вона отримала під завалами, от інші. Подібні я бачив не раз у жінок жертв домашнього насильства. Поки жодної особистої інформації про неї ми не маємо, рано робити такі висновки. Ти спади. Серцебиття плода слабше. Кличте на анатолога, будемо кастрити. Олена Петрівна відразу зайде до вас, коли я закінчить операцію. Поки зробимо крапельницю за призначенням. А можна попросити ваш телефон? Я хочу чоловіку подзвонити. Мій телефон десь там під завалами лишився. Так, звичайно, ось. Тримайте. Алло, Михасику, це я, Галя. Я в Києві, в лікарні. Зі мною все добре, не переживай. Наша донечка не постраждала. Так, я була ще з однією вагітною. Та так, подруга. Сусідка моєї мами. Вам погано? Ай, боляче. Дружина вам потім перезвонить. Ай! Ірина заручує. Пацієнт народжує. А ясно, до чого? У тебе є родинка. Вона завідує відділенням. Нехай розбирається. Олена Петрівна зараз на операції, і Гончар також. Або ж тепер замість Богдана Петровича, ось я як подумав. Те, що директор зайнятий, ти не подумав? Віктор Михайлович, зайдіть до мене. Так, у директорський кабінет, а як же? Макс, що сталося?
у вагітної, яку привезли зі зруйнованого будинку, почались перейми. Я її передав старшій акушерці, вона сказала повідомити лікарів. Ну, родинку гончарна операція. Я пішов до Сердюка. Макс, ти такий наївний. Думаєш, що Сердюк кинеться тобі допомагати? Ну, не те, щоб кинеться, але ж якесь рішення чи принаймні пораду дасть. Ну... Хочеш пораду? Іди в операційну до родинку, і хай вона приймає рішення. Ліда, ти дуже розумна. Іди вже. Хлопчик, слабенький, забирає на виходжування. Можна лишити маму. А це що таке? Я вже бачила. Давнішній поріз. Може, від ножа. А ти кажеш, рано робити висновки? Пані Петрівна, друга вагітна в половій залі народження. Я вже йду. Михайло Івановичу, закінчуйте операцію. Добрий день. У вас тут має бути моя дружина Лариса Самуляк. Ось фотографія. Її з-під завалів дістали після обстрілу. Я в новинах побачив і дізнався, що її привезли до вас. Одразу виїхав. То як, Лариса? Як наша дитина? Вашу дружину зараз оперують. Чекайте, я скажу, коли лікар звільниться, зможете розпитати. Дякую. Тимофій Васильович, ви знову до нас? Сердюк на місці? Так. Добре. Дихай. Ще дихай. Тепер тужся. Я більше не можу. Можеш, тужся. Дев'ятка по Абгар. Здорова дівчинка. Ви молодець, вітаю. Якщо Лариса шукатиме чоловік, ти пускайте його. А ви ж сказали, що у неї нікого немає. Так і є. Немає нікого, хто міг би її захистити. Маткова кровотеча. Будемо у тератоніки та кровоспинні препарати. Я зроблю ревізію матки. Вся паперова робота на тобі. Звіти зовнішні і внутрішні. Контроль роботи, напрямків, відділень. А моє відділення? Репродуктологія? Поєднуй. Я у кріслі заступника і оперував, і пацієнток вів. І надалі планую також цим займатися, щоб не втратити форму. Та я не проти поєднувати. Просто боюсь, що буде велике навантаження. Звідти там, звідти тут. Боїсь? Що це взагалі за риторика? Подивись на себе, ти здоровий мужик, а говориш як боїся, сиди вдома. Якщо хочеш чогось досягти у дорослому світі, вперед, завойовуй. А Шумейко вже підтвердив мою кандидатуру? Вітя, ти ж був на загальній зустрічі. Хіба Шумейко хоч щось сказав про заступника? Та ні. Бо заступника призначає директор. Шумейко вже наче поїхав. Чому він досі тут? Я з цим розберусь. А ти поки йди. Освої свій новий кабінет. Добрий день, колеги, ще раз. Тимофій Васильович, чудово, що ви знайшли час. Ми з Мариною Борисівною якраз обговорюємо вашу ідею зміцнити керівництво центру людиною, яка буде дбати про розвиток науки. Марина Борисівна, я не помилився, коли скерував вас сюди на роботу. То, може, вже час на нову сходинку? Обговоримо? Обговоримо. Скажіть, операція вже закінчилась? Я чоловік Лариса Самуляк. Чоловік?
Ой, так добре, що ви знайшлись, бо ми так переживали. З вашою дружиною все буде добре. Зараз Михайло Іванович Гончар вийде, сам все розкаже. Ви Гончар Михайло Іванович? Так, це я. Як моя дружина? Це ж ви її оперували. Як наша дитина? У вас хлопчик. Вітаю з народженням сина. Дякую. Я можу побачити дружину? Поки ні. Вона спить під дією наркозу. Я бачу на тілі вашої дружини сліди від порізів. Не знаю. Поняття не маю. Ніколи такого взагалі не помічав. Дивно. Ви, чоловік і дружина, живете разом. Такі сліди на тілі неможливо не помітити. Розумієте? Ми з Ларисою посварилися, коли вона була на третьому місяці. Вона пішла з дому. Телефон увесь цей час був поза зоною. Мама змінила номер. Я шукав її. І от сьогодні побачив в новинах. Я, чесно, поняття не маю, що відбувалося з моєю дружиною протягом 6 місяців. Але я такий щасливий, що я її знайшов. І що у нас тепер є син. Усі ідеї, які ви озвучили сьогодні зранку, дуже цікаві та перспективні. Так, я вважаю правильним спрямувати напрямок розвитку центру до самоокупності. Але не варто забувати про науку теж. Тим більше, сама наукова діяльність від початку для Богдана Петровича була важливою у цих стінах. Відверто кажучи, це не мої ідеї. Вони спільні з Гончаром. Ми з ним разом все це обговорювали. Ну і виступати сьогодні теж планували як одна команда. Гончар – відмінний фахівець, без сумніву. Знаєте, як довго ми не могли закрити вакансію у відділенні Руденко? Тож чудово, що Гончар знайшовся і працює. Але у кріслі заступника директора я би більше хотіла бачити жінку. М'який і виважений стиль керування. Ось що потрібно, щоб врівноважувати амбіції Юрія Назаровича. Марина Борисівна, не варто відмовлятись від такої пропозиції. Погоджуйтесь. Добре, я згодна. От і чудово. Вітаю вас з призначенням. Тимофій Васильович, колись звільнитись можна вас на пару слів? Є одне кадрове питання. Заходьте, у нас тут якраз теж кадрове питання. Юрій Назарович, відсьогодні Марина Борисівна – заступник директора центру. Сподіваюсь на вашу плідну і конструктивну роботу разом. Постараємось. Ну, тобто, звичайно. Марина Борисівна, вітаю. У вас в лікарні є охорона? Є, але вона переважно вночі працює. Покличте охорону. А що сталося? Там в коридорі чоловік Лариси. Якщо він її знайде, вона не виживе. Не зрозумів. Ви ж казали вашої подруги ні чоловіка, ні рідних. Чоловік у неї садист. Він знущався, бив і різав ножем, навіть коли завагітніла. Погрожував, якщо вона втече, то він її вб'є. Я усе це знаю, бо вони були сусідами моєї мами, і я не раз бачила, як Лариса плаче, сидить у під'їзді вся в синцях. Потім вона від нього втекла, жила у мене, щоб нормально виносити дитинку. Він її так бив, що вдома вона б точно не доносила. Але цим поліція має займатися. Ви дзвонили в поліцію? Ні, Лариса боялась, що якщо вона вплутає в це поліцію, то він її знайде. А зараз він тут. І я не знаю, як він нас знайшов, але мені страшно. Я зараз подивлюсь.
Валя, а ти не бачила тут якогось підозрілого чоловіка? Не було нікого. Угу. А що? Та нічого. Лідусь, у вас тут все спокійно? Так, а що? Гі-гі. Нічого. Ви щось хотіли? Та, лікар. Гончар, прізвище. Сказав, що в мене син, а дружина ще спить під наркозом, то я хотів сина побачити. Ваша дружина – це одна із тих двох вагітних, що диво вижила під завалами? Так. Ну, ваш синочок слабенький, але глянути можна. Заходьте. Ось. Ваш синочок. А, перепрошую, а куди ви з немовлям? Вдома. А лікар дозволив? Дозволив. Перепрошую, прізвище лікаря? Гончар. Михайло Іванович. Ти не доношена, так не можна. Що? Немовля мені, немовля. Я взяв. Поліцію викликай. Я в лікарні. Так. Що з моєю дитиною? Все добре. Ваш синочок живий. Ви скоро одужуєте і зможете забрати його додому. У мене немає дому. Чоловік знущався з мене. Ледве втекла. Я у подруги жила. А потім був обстріл. На нас обсипала стіна. Ларисю, я дав вам контакти людей, які допомагають жертвам домашнього насильства почати нове життя. Все налагодиться. Обіцяю. Я так боюсь, що від нас знайде. Ваш чоловік побачив вас у новинах, прийшов сюди і намагався вкрасти вашого сина. Зараз він вже в поліції, і за всі скоєні злочини він сяде. Тому не бійтеся. Більше нічого не бійтеся. Такої ситуації у нас ще не було. Добре, що вдалося затримати цього чоловіка. Якби він пішов з немовлям, дитина загинула б. Насправді ця ситуація свідчить про недосконалість контролю тих, хто має доступ у дитяче відділення. І те, що медпрацівники затримали викрадача, це швидше щаслива випадковість, а не нормальна штатна ситуація. Юрій Назарович, я чекаю від вас письмової пропозиції, як можна покращити ситуацію з безпекою. Надсилайте завтра, не відкладайте. Буде зроблено. Марина Борисівна. Шубейко на завтра чекає пропозиції щодо покращення безпеки. Підготуйте, будь ласка, у письмовій формі. Що значить ви не можете? Чому не зможете? Марина Борисівна, вітаю з призначенням. Дякую. А вас не лякає кількість паперової роботи? Не думаю, що її буде аж так багато. Звісно, якщо надавати Юрію Назаровичу, сідати собі на голову.
знаходить і губить. Хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає. Ось ми і прийшли. Цей будинок тепер наш? О, він нам не належить, але нам дозволили в ньому жити стільки, скільки потрібно. Ну, не знаю. Напевно, когось одне на двох. А кіт де буде спати? Нехай сам собі обере місце. Кажуть, взагалі, котів треба першими в дім пускати. Ну, це ми можемо. Остап, випускай.